Диспансер взагалі не передбачений для забезпечення такого різновиду допомоги. Єдине, що можливо б зробити, щоб було при будь-якому обласному онкологічному диспансеру, це амбулаторний кабінет знеболення. Єдине, що тобто для того, щоб на цьому початковому етапі вже призначати людині професійне знеболення. А якщо говорити про взагалі про паліативні хосписні ліжка, то вони не передбачаються взагалі ніде на паліативному рівні, окрім скажімо так, виключених варіантів, наприклад, як центр СНІДу, або протитуберкульозний заклад, але це тільки в зв'язку з інфекційною безпекою, небезпекою і все. Всі інші заклади, і ще можливо, це, наприклад, дитяча обласна, тому що знову ж таки можуть бути загрози інфекційного гатунку. Може, облздрав таки пояснити, хто опікується онкохворими по області. Вінниці ми ж не зуміли, куди звертатися.